Ми додатково із ЖЕКу отримали, так би мовити, допомогу в укриття, і доволі таки вони непогані. Навіть працює. Сергій Бриль – старший будинку на вулиці Першої Танкової у Чернігові. Чоловік показує найпростіше укриття у їх багатоповерхівці та пригадує, як вони з мешканцями ховались тут від обстрілів під час блокади міста. І зараз у нас є лавки, є інвентар на випадок якихось позаштатних ситуацій. Ось тоді у нас не було нічого. Ми жили тут у підвалі, майже було десь людей 30. Отак, от всі спали на піддонах, на лавках, які ось стоять у нас при будинковій території. Важко було. Важко, як і всім, мабуть. Чоловік розповідає, загалом у цьому будинку 50 квартир, де проживає близько 150 людей. Це укриття мешканці прибирали самостійно, а зараз отримали інвентар для нього. Ми згрупувались всім будинком і прибрали за собою все сміття, що тут лишили після себе. Самі, так би мовити. Лавки, генератор, біотуалети нам надали, ємності для води, для питної, для технічної води. Це було десь у квітні-травні минулого року. Буквально на тому тижні нам надали вже ж протипожежний інвентар. 4 вогнегасники, 4 лопати, 2 лами, аптечки, сокири, пилки. 17 жовтня виконком міськради затвердив фінансування на відповідну програму про удосконалення мережі найпростіших укриттів. Зокрема, і передачу понад 3000 вогнегасників і іншого інвентарю 4 комунальним підприємствам, які є управителями багатоквартирних житлових будинків. Все, що необхідне, ми закупаємо, і по мірі того, як це все обладнання поставляється, ми передаємо напряму комунальним підприємствам, які обслуговують житловий фонд, і те, що замовляли управителі приватні ОЖБК, відомчі та ОСББ, ми передаємо на управління з надзвичайних ситуацій для подальшої передачі. Як розповів начальник КП ЖЕК-10 Михайло Літошко, підприємство обслуговує 220 багатоповерхівок, які мають підвали найпростіші укриття, окремо в кожному під'їзді. Ще 10 будинків укриттів не мають. Інвентар, який мають передати мешканцям, підприємство отримало. Наразі вже до нас звернулися приблизно десь 25 будинків. Всього у нас обліковується на управління 230 будинків. Тобто це найактивніші, найперші люди. Це або старші будинку, або ж якась активна група, яка вибрала людину, який прийшов, і під договір відповідного зберігання ми йому передали, і воно вже зберігається на будинку. Михайло Літошко каже, є й такі, хто відмовляються отримувати інвентар, бо не хочуть брати відповідальність за його зберігання. Ми додатково їх інформуємо, що приходьте, будь ласка, ми вже все отримали. Якщо люди поки не мають такого бажання, ми будемо актувати, що там відповідний будинок відмовився. На даний час відмовився від отримання цих приладів. Тому що потрібно розуміти, що за це повинні відповідати. Тому що просто так його покласти в підвал, це можна покласти, а через годину вже його не знайти там. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне, новини Чернігів.